І рівненський ВРС, і київський Арсенал до поєдинка Кубка України підійшли у ранзі новачків професіональної футбольної ліги, на відміну від рівнян, які на поле стадіону у Борисполі вийшли, маючи за плечима лише тижневий тренувальний збір. Нинішні каноніри – це колектив, добре зіграний у чемпіонаті Києва. У цьому переконаний головний тренер рівнян Олег Лутков, і була головна перевага суперника. Ця команда дуже зіграна, вони вже працюють разом більш 2 років. І комплектуються точечно. Тобто там є зіграність. Вони провели необхідні збори, вони досить непогано виглядали функціонально. Але слабкі місця ми теж бачили. Це не дуже впевнені дії центральних захисників. Долю загалом рівного поєдинку вирішив пенальті у середині першого тайму. Після прострілу суперника з правого флангу м'яч влучив у руку капітану рівнян Миколі Жовтюку. Арбітер Олександр Шандор без вагань вказав на позначку. Вирок арбітра впевнено реалізував Володимир Тименко. Рівняни мали шанси відігратися, втім рахунок залишився незмінним. Реалізуємо свої моменти, які у нас були, а їх було набагато більше, ніж у Арсенала Київ. Я думаю, що гра повернулося б у друге русло, але ми не реалізували. Суддя назначив 11-метровий в наші ворота, тому гру була проіграна. Незважаючи на поразку, а отже і припинення боротьби за Кубок України, і тренер, і капітан команди залишилися задоволені стараннями футболістів. Гра, самі бачили, видалася досить складною, зважаючи на погодні умови, всім було тяжко, але ми всі билися, старалися по самовіддачі. У мене так само, як головного тренера, до нікого з хлопців немає взагалі питань. Всі викладалися на всі 100%. На черзі у рівнян старт у чемпіонаті України у другій лізі. Найближчої неділі ВРС у Стрию зіграє проти Скали. На цей матч у складі команди Олега Луткова можуть вийти й декілька новачків. Нині на перегляді у клубі 4 футболістів. Це як гравець Буковини Любомир Білоус, вихованець Металіста та дубля донецького Шахтаря Юрій Голубка, а також захисник Бурдіян Андрій, котрий має великий досвід гри в першій лігі, він грав в зірки Кіровоград. І поки я не буду анонсувати воротаря, який приїхав, ми поки що потримаємо його фамілію в секреті. Не хотілося б поки, тому що там є ряд пропозицій від других клубів у нього. Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».